Запах убився через який ця жінка ледь не наклала на себе руки. Я сразу понял, в чем проблема. Я учуял запах холодной могильной сырости. Я поки не знаю, що це. Але якби ми не приїхали зараз, могло бути вже запізно. Мама исходит запах, похожий на гниль, на гной. Так воняет, как от старых людей не воняет. Через неймовірний сморід, який виділяє її тіло, від бідолахи відвернулися рідні та знайомі. Лікарі розводять руками, нічим не можуть допомогти. Я просто кожен день плачу, я не можу знайти виходу, мені ніхто не може допомогти. Сама жінка гадає, що виною усьому магія. Що ж із нею відбувається? Человек свою гадость, свою тюрьму, которая на ней и в ней, раздавал, пытался избавиться. Есть такой вид порчи, который делает на личную вещь человека. Ой, мамо, что это? Просто жах. З ваших грудей почало вилазити щось дуже слизьке, в'язке, схоже на зелений згусток. Ірина Соболова – вродлива 39-річна жінка. З самого народження живе у місті Лисичанськ Луганської області. Заміжня. Має двох синів – 5-річного Сашка та 18-річного Ігоря. Але вже понад рік вона майже не виходить із власної оселі, тому що від неї страшенно смердить. Я тепер стараюся рідко виходити на балкон даже. Так воняє, як від старих людей не воняє. Ця проблема дуже делікатна. Сама жінка поганого запаху від себе не відчуває, проте його помічають усі навколо. Мама сходить запах, похожий на гніль, на гной. Я їй не говорю такого, тому що це моя мать. Рідні та знайомі Ірини в один голос запевняють, вона дотримується усіх правил гігієни, регулярно пере речі та прибирає у квартирі. Я от скільки знаю Іру, и более чем чистоплотного человека я никогда в жизни не встречала просто. Откуда это тут воняет? Ира вот выходит на улицу и вечно от нее воняет. Она приятная, милая, доброжелательная, но от нее идет очень плохой запах. Нещасна здала десятки аналізів, побувала чи не у всіх лікарів, від терапевта до інфекціоніста, проходила повне обстеження організму. Аналізи різних УЗІ сдавала, вот, потом эндоскопом все органы посмотрели, до того внимательно отнеслись ко мне. Они меня, ну, держали 10 дней, наблюдали за мной, каждый день заходили, все полностью, касается проблема, их не касается, хирурги и гинекологи, и зав. Отделения, все-все. Але установити причину неприємного запаху медики так і не змогли. А на запитання жінки, що робити, просто розводять руками. Врач тоді сказала, знаєте що, врачі тут безсильні, тут не допоможуть врачі, тут треба другого кого-то знайти. Ірина вже 20 років заміжня. Її чоловік Сергій хворий на гайморит і, на щастя, смороду від дружини не відчуває. Але останнім часом почав натякати, що насмішки друзів, знайомих і звичайних перехожих щодо неприємного запаху від його другої половинки йому вже набридли. І якщо вона щось із цим не зробить, він піде від неї. Мужу стидно со мною жити. Я розумію, що ця проблема серйозна. Муж ще говорить, як ти збираєшся рішати. Сварки в родині частішають. А кілька днів тому Сергій сказав таке, що змусило жінку здригнутися. Типа, треба думати, щось рішати, іначе, типа, рішай сама. Іди, бери вірьовку і вішайся. Дивно і те, що ні з того, ні з цього Ірина почала швидко втрачати вагу. При всьому при цьому людина втрачає вес. Вона втрачає вес. Вона замикається. Чоловік всихається, здаває при цьому запах. Спрашували, розкажи дієту, типу, як ти худієш. Я говорю, я, во-первых, ніколи в житті, взагалі ніколи не сиділа ні на яких дієтах і цим не займаюся. Та й подруги, які запитували жінку про дивовижну дієту, почали її уникати. От в останнє час просто от з ним ніхто не спілкується, навіть там подруги від неї поотворачували все. От неї воняє, від неї відворачуватися стали всі. Кожен день починає плакати. Тяжело бачити кожен день її сльози, муки, як вона мучається. Що з нею ніхто не спілкується, звісно, тяжело.
Страх втратити родину змусив Ірину діяти, і вона звернулася по допомогу до людей з надможливостями. Жінка впевнена, нестерпний запах від її тіла – результат чийогось магічного втручання. Тож екстрасенси – її єдина надія. Свій лист Ірина відправила чеській ясновидиці Ользі Калінової. Знаю, що вона була теж раніше точно таким же ізгоєм, як і я. Тому я впевнена, що тільки вона зможе зрозуміти моє стан. У дитинстві все моє тіло було вкрите волоссям. Мене дражнили і ображали, а вилікувала бабуся, яка купала у відварі заговорених трав. Тому я розумію, як страждає ця жінка, і неодмінно спробую їй допомогти. Щойно отримавши фото жінки, ясновидиця почала працювати. Коли я дивлюся на цю світлину, бачу неземної краси червону квітку, що тягнеться до сонця, розкривається, і від неї йде незвичайно приємний аромат. А потім з цієї рослини починають виповзати мерзенні черв'яки. Ці слизькі тварюки пожирають беззахисну квітку. Разом із Ольгою Каліновою за розслідування цієї справи береться харківський екстрасенс Сергій Колесніченко. Странно, знаєте, коли працюю з фотографією, таке відчуття, странного запаха. Фу. Даже не знаю, что это может быть. И всю эту женщину, такое ощущение, как плесенью мерзкой, такой зеленой, всю покрывает. Зараз я бачу багато людей в якомусь замкнутому просторі. О, Боже мій, який жах! Я чую крики, сльози, плач. Таке враження, що з неба пішов кривавий дощ. Усі вони померли. Я не можу більше на це дивитись. Я вижу, как эта женщина надевает на себя черное платье. Оно ей очень нравится. А потом это платье как будто разрывают на части. Его кромсают с невероятной яростью. Такое ощущение, что если бы платье было на Ирине, то он кромсал на части ее. Уже наступного дня экстрасенсы приехали в Лисичанськ. Ирина Соболова мешкає ось у цьому будинку. Привіт. Здрасте. Як тебе звати? Саша Соболєв. Твою маму звати Ірина чи не так? Да. А матуся з тобою грається? Тільки не на вулиці, а вдома. Чому ти не бавишся з іншими хлопчиками? Не хочуть. Вони не хочуть з тобою гратися? Я їх уважаю, але не граю. А чому? Вони кажуть, що їм неприємно бути з тобою. Да, не отворачиваться. Відведи нас, будь ласка, до твоєї мами. Ми хочемо з нею познайомитися. Когда мы увидели ребенка, мы еще не знали, что это сын Ирины. Но тогда уже изначально от него как бы веяло холодом. Это грусть и одиночество, которое испытывает ребенок Ирины. Як з'ясувалося, останнім часом п'ятирічний Максимко гуляє один. Усі його друзі та й узагалі сусідські діти перестали з ним спілкуватися, а лише дражнять його маму через неприємний запах жінки. Звісно, це все із-за мене, все передалося ще на сина. Дуже тяжко це дивитися, наблюдати. Без сліз я взагалі не можу це дивитися. Постоянно с улицы приходит, я спрашиваю: сыночек, ну что, ты с детками игрался? Мама: нет, ну не переживай, я и сам поиграюсь. Здравствуйте. Боже, как я рада. Это у меня слов нету, я вас прошу, проходите. Очень рада. Я все ваши передачи смотрю, и это нереально просто, что вы сейчас у меня оказались. Я вас прошу, пожалуйста, помогите мне. У меня есть проблема, которая мне, понимаете, только шушукается, мне неудобно об этой проблеме говорить. Помогите понять, почему я неприятно пахну и как мне избавиться от этого запаха. Когда мы только зашли в квартиру Ирины, я сразу понял, в чем проблема. Я учуял запах холодной могильной сырости.
А когда Ирина подошла ко мне ближе, я почувствовал, что этот запах источает именно она. Будь ласка, зосередьтеся на своїй проблемі. Ми спробуємо подивитися ваше енергетичне поле. Гаразд? Звісно, звісно. Ви дуже вразливі. Ой, мамо, що це? Просто жах. Зараз я таке побачила. Вибачте, але на енергетичному рівні з ваших грудей почало вилазити щось дуже слизьке, в'язке, схоже на зелений згусток. Цієї речовини так багато, і ця гидота сидить всередині вас. А коли вона виходить назовні, то починає огортати ваше тіло. І хоче проковтнути вас. Це жахливо. Я поки не знаю, що це. Але якби ми не приїхали зараз, могло бути вже запізно. Але що все це означає? Виходить, неприємний запах від Ірини не єдина і не головна її проблема. Невже цій жінці загрожує якась небезпека? Саме через цю в'язку зелену речовину від вас іде такий запах. Я відчуваю, що до цього хтось причетний. Є якась вина. Проте сморід – це не найстрашніше. Те, що вилазило з ваших грудей, загрожує вашому життю і хоче з'їсти вас зсередини. Я розумію, по розкладу виходить, ваше це состояние проблемне викликає дійсно сущність. А от откуда вона взялась, це вже стоїть вияснити. В тот момент в моей голове крутилась фраза «Шерше ле фам» – «Ищите женщину». Но как эта фраза могла относиться к Ирине, я тогда еще не знал. Отже, Ирина не помилялася, и причиною ее проблемы є чиесь негативное магическое втручання. Але кто мог это сделать и чому? Смотрите, вот такое ощущение есть, молодой человек какой-то, вы ему очень нравились. Ви ж тоді перша до нього підійшли. Свого майбутнього чоловіка Сергія зустріла, коли їй було 17. Познайомилися під час навчання в одному з лисичанських училищ. Обоє здобували освіту зв'язківців, були одногрупниками. Знайомство зав'язала дівчина. Ви навмисне запитали в нього щось зовсім неважливе. Да. Мы ж в период учебы и познакомились. Правильно. А он говорил, значит, а я к тебе боялся подойти. Я думал, что ты со взрослыми встречаешься. Я говорю, вот видишь как. Карта выпадает, опять же, вмешательство женщины. Я бачу образ девчины, яка наче стоїть поміж вами. На той момент Сергій уже більше року зустрічався зі своєю однокласницею, яку зрештою покинув заради нового кохання. Ірина місця собі не знаходила, коли дізналася, що вона стала розлучницею. Так він мені об этом не розказував, не признавався. А я якби в душі це чувствувала. Коли я уявляю собі ваше весільне фото, то також бачу там цю зелену гедоту. Але тоді вона була ледь помітною і не такою агресивною. Можливо, це та дівчина вам щось зробила, аби помститися за коханого. То невже і справді, аби позбутися суперниці, колишня дівчина Сергія вдалася до магії? Я бачу щось чорне. Воно пожмакане і усе в дірках. Це якась річ, і вона порізана. Яку річ бачить ясновидиця? І як це видіння пов'язане з тим, що коїться з Іриною? Та була платі у мене. Була порізана прям, як якусь, не знаю, чи лезвію, так прям порізав, много було. Да, я сама не чекала просто, коли відкрила шифонер і побачила це все. Понимаєте, хто це мог зробити? Дівчина збиралася на чергове побачення з коханим, відчинила шафу, аби дістати улюблену чорну сукню, і просто заклякла від жаху. Її вбрання хтось нещадно пошматував. Я бачила цю картину, ще працюючи зі світлиною. І в той момент я подумала, цілком можливо, що попередня дівчина Сергія вдавалася до магічного ритуалу. Є такий відпорчик, який роблять на лічну віч чоловіка. Її режуть, поливають різними отварами, колять іголками і заговорюють.
Від цього мурашки йдуть шкірою. Невже улюблена сукня Ірини стала матеріалом для якогось ритуалу? Через що від нашої героїні почало неприємно тхнути? Але ж колишня дівчина вашого чоловіка ніколи не була в цьому будинку. Не була. За словами жінки, з колишньою Сергія вона навіть не знайома. І та ніколи не була в цій оселі. Крім того, дівчина зустріла іншого та вийшла заміж. Виходить, поплюжена сукня не її рук справа. Але хто міг це зробити? Я бачу образ жінки. Ближе от входу, к дверям, таке відчуття скандалу, як ругаються на порозі. Куди прямує Сергій Колесніченко? Що він відчув? Коли ми знаходились в квартирі, я услышал голоса. Было такое впечатление, что на лестничной площадке кто-то ругается. Когда мы вышли, там никого не было. Я понял, это было видение. Я видел, как две женщины практически рвали друг другу волосы на голове. Женщина старше вас, ну, я бы сказал, почти бабушка. Человек ругается за что-то. Вот сейчас ощущение тепло, за тепло какое-то ругается. Я вас поняла. Да, за тепло и батареи. Значит, раньше стояли обыкновенные батареи, а мы приобрели регистры. Йдеться про конфлікти з сусідкою, яка мешкала поверхом нижче. 5 років тому вона померла, а за рік до її смерті родина Соболових замінила старі батареї. А сусідка вирішила, що саме через це в її квартирі стало холодніше. Не понравилось той жінчині, що ми приобрели от такі регістри, вони тепло. Да, давали больше, чем такие обыкновенные. Ну, и она маму начала оскорблять, а я вступилась за маму, понимаете? Ірина каже, що під час сварки та жінка накинулася на її маму з кулаками. Аби зупинити це, наша героїня викликала міліцію. А міліція приїхала, її забрали, то, що нам набросилось. Подружжя Соболових мешкає у трикімнатній квартирі разом із мамою нашої героїні. Ірина згадує, що коли приїхала міліція, вона зовсім не очікувала, що жінку заберуть до відділку. Тому дуже переймалася, що через неї таке сталося. Віжу картинку странну, от вона навіть во дворі, скоріше всього, либо дітям щось роздає, напоминає більше, знаєте, як конфети, як чим-то перев'язані, або нітками. Це щось так, як говорить, проговорює. Совершенно вірно. Коли я підіймалася з дитином, вона, подожди, я вам конфетку дам. Дає конфетку, перев'язану ніткою чорною, узли на ній. І конфети – це не тільки вам вона давала. Не тільки. Те, що вона робила, вона говорила, грубо говоря, чоловік свою гадость, свою тюрму, яка на ній і в ній, як роздавала, пыталась избавиться. Тобто чоловік, скоріше всього, практикував. Жінка впевнена, її сусідка займалася магією. До неї часто стояла черга відвідувачів. Дехто приходив із фотографіями. Одна у нас ведьма в домі, на першому тижні жінка. Ну, її так називали ведьмою, вроді би. Приходив священник, щоб там щось, якісь обряди проводив, освящав місце. Мені кажеться, я звиняюсь, от ця бабушка от ця і порізала. Вона могла зайти к нам домой. Наша героїня живе у невеличкому дворику, де всі один одного знають. І місцеві, коли ненадовго кудись виходять, навіть не зачиняють двері. То невже сусідка, яку всі називають відьмою, справді зайшла до квартири Ірини та провела із сукнею якийсь ритуал? Вже картинка, що-то говорить, або сипить що-то під порогом. На порогі налито. Тогда я увидел женщину, которая льет под порог мертвую воду. Это вода, которая омывает покойника. И сыпет землю с кладбища. Она проводила особый ритуал. У меня мама теперь ходит плохо. У нее вообще плохо с ногами. Никто не поможет уже ей. Воду вступала, потому что вступив, она, в принципе, забрала в основном на себя, а вам... Дітям повезло. Через кілька днів після конфлікту із сусідкою мама Ірини Аліна, виходячи вранці з квартири, відчула, що вступила в якусь калюжу, яка невідомо звідки з'явилася на килимку під дверима. Після цього у Аліни почали боліти ноги, а через деякий час вона навіть почала кульгати. Але якщо цю воду і справді підлила сусідка, то виходить, її магія подіяла на маму нашої героїні. То невже ця негативно налаштована жінка ще й пошматувала сукню Ірини? В ефірі програма «Слідство ведуть екстрасенси». Зараз учасники проекту в місті Лисичанськ, що на Луганщині. До ясновидців звернулася 39-річна Ірина Соболова.
Від жінки страшенно смердить, лікарі розводять руками. Бідолака втратила чи не усіх знайомих і ледь не звела рахунки з життя. Так воняє, як від старих людей не воняє. Бери вірьовку, вішайся. Мерзенний в'язкий зелений згусток починає знову вилазити назовні і огортати все ваше тіло. Когда делают порчу, чтобы отобрать красоту и привлекательность у определенного человека. Есть такое ощущение, что человек, который это сделал, это более близкий вам человек, как мама. Чтобы разобраться с проблемой Ирины, мне нужно было посоветоваться с Ольгой. Оль, смотрите, я на пороге увидел двух женщин, которые, ну, уже покойные. Женщина ругалась, но она не пересекала, скорее всего, порога квартиры. Есть такое ощущение, что человек, который это сделал, это более близкий вам человек. Ощущение кровника. Про таке навіть страшно подумати. Невже зламати життя цієї бідолашної жінки, та ще й у такий жорстокий спосіб, задумав хтось із її близьких? Человек на тот момент такое ощущение, знаете, не совсем трезвый был. Человек, скорее всего, больше подходил бы вам как мама. Але что все это означает? Порцу на Ирину навела ее власна мама? Это просто какой-то жах. Может быть и так. Она принимала алкоголь у меня часто. Мне, конечно, неприятно об этом вспоминать. Батьки нашей героини разлучились, когда девчине было 5 лет. Тоді я відчула, що у дівчини з мамою були дуже складні стосунки. Жінка часто звинувачувала доньку в тому, що через неї не може зустріти своє кохання. Мама говорила, що от ти не дала мені замуж вийти, типа, ну, були пропозиції, а ти мені не дозволила. Осталась я в этом городе чужая, нікого мені нету, і нету і до сих пор. Коли ми говоримо про вашу маму, я відчуваю, що ви звинувачуєте себе у тому, що вона так і не вийшла вдруге заміж. Папа да. Його зустрітила, і отак вийшло. Ви зачем прави на 100%. Зачем я сіла на корабль, зачем я таке відчуття? Коли ви про це думаєте, ви ж згадали про це і зараз. Той мерзенний в'язкий зелений згусток, який я побачила ще на початку розслідування, починає знову вилазити назовні і огортати ваше тіло. Тогда мне показалось, что это происходит из-за чувства вины, из-за воспоминаний, которые связаны с детством, из-за чувства вины перед матерью. А у нее семейная жизнь не сложилась. Понимаете, вот человек делает это на эмоциях. Мне в здравом уме, ну, вот здесь ему алкоголь. Пытался испортить любимую вещь. Ирина каже, что того дня, коли знайшла пошматованную свою улюблену сукню, дуже сварилася с мамою. Та не пускала доньку на побачення. Я відчула, що пошматована сукня – це справді не порча. Це був відчай, перемішаний з алкоголем. Це зробила ваша мама, яка врешті розкаялася. Ви праві. Мати нашої героїні категорично не хоче згадувати ті часи і з кимось спілкуватися на цю тему. Тому що я не вся не була. Виходить, пошматована сукня тут ні до чого. Але в чому причина неприємного запаху від Ірини? Знаете, само же зачатие, от рождения, как-то с этим связано, то есть морская вода. Я бачу вашего батька на якомусь кораблі. Він ловить рибу і до безтями закохується у вашу маму. Мама нашої героїні народилася в Литві, батько в Україні, а познайомилися вони на роботі. Обоє працювали на риболовецькому судні. В Литві я плавала на судні, на риболовецькому судні. Я була буфетчиця. Муж мій був з України, да, і там ми з ним познайомилися. От приїхала сюди. І як з'ясувалося, батьки зачали дитину саме під час плавання, десь посеред Чорного моря. По маминим словам, в апрелі місяці вона якраз прийшлося зайти, як говориться, на берег, і потім в июні місяці я родилась. Коли ми почали говорити про вашого батька, я знову відчула від вас почуття провини. Його вже немає серед живих. А можна посмотрити? Так, звісно. Ірин тато помер 5 років тому від серцевого нападу.
Причину цього неприємного запаху може знати ваш тато. Але щоб зв'язатися з його духом, нам потрібно поїхати на кладовище. Давайте нам тоді пройдемо к папі, ми пообщаємося. Екстрасенси їдуть на кладовище, яке знаходиться на околиці Лисичанська. Тут могила моєго папочки. Смотрите, я могу... Почему мы пришли сюда? Потому что, как бы, рассматривая фотографию вашего папы, ну, мне как-то образно пришла фраза, прозвучала. «Шершели фамбус, тащите женщину». Еще будучи в квартире Ирины, я понял, что фразу «Шершели фам» я услышал не случайно. Это был знак от ее отца. Но удостовериться и проверить эту информацию я хотел непосредственно на могиле отца. Поэтому я решил вызвать дух этого человека. Я могу поработать с духом умершего, как бы, с его могилой, и выяснить, как бы, в чем причина. Пожалуйста. Я могу попросить атрибуты мои принести? Сергій Колесніченко підготував все необхідне до ритуалу і попросив Ірину йому допомогти. Вода хорошим проводником вважається. Эту колбу будем использовать для получения, как бы, информации. Чтобы открыть определенный некий портал, связывающий с духом мертвого, мы платим медные монеты непосредственно хозяину кладбища, который в данном ритуале нам поможет связаться с духом вашего отца. А церковная свеча с определенным наговором, с молитвой, поможет снять эту информацию. Гость, попадая в эту воду, запечатает эту информацию, которая, в принципе, идет как потоком через водное пространство. Потом уже посредством воска мы сможем считать эту информацию, видеть картинки, либо образы. Что удастся відчути экстрасенсам? Чи з'ясуют вони, в чому причина цього нестерпного сморіду? Я вижу вашего папа. Папу. Вот он стоит и плачет. Тянет к вам руки, плачет, просит у вас извинения, потому что он вам не смог подарить то детство, которое вот вы заслуживали, он хотел это сделать. Он, скорее всего, либо путешествовал у вас. Да. Батько В'ячеслав покинув родину, коли Ірині було 5 років. Знайшов іншу жінку і захотів з нею одружитися. Звісно, з папою мені не хватало общения. Він же жив з другою сім'єю, чужою. Как говорится, человек, который жил с ним, может, она не разрешала так часто видеться со своим ребенком. Через 10 років В'ячеслав розлучився з другою дружиною. Та через якийсь час поїхав на заробітки в Норвегію. Ірині тоді було 17. Але як це стосується того, що зараз відбувається з його вже дорослою донькою? Плюс почему-то вижу образ такой странный. Или к нему собирались туда, куда він був далеко. Він дуже вас любив. І коли був десь далеко, неймовірно сумував і прагнув зустрічі. Як з'ясувалося, у Норвегії тато дуже сумував за донечкою і часто присилав звідти листи. А якось навіть запропонував приїхати до нього в гості. Значить, він полетів один, узнав обстановку, все і говорить. Значить, я хочу тебе пригласити к себе. Ну, щоб ти поработала, там все. Я відчуваю, що ви повинні були до нього летіти. Ощущення, от кров, ну, душі з крові. Или не пойму, чим-то люди розорвані. Мені також прийшла ця картинка. Мертві люди, які нібито просто падають з неба. І ви, Ірино, могли бути серед них. Ірина вирішила відвідати батька і саме збиралася йти за квитком. Але в неї розболівся живіт. Замість каз дівчина пішла до лікарні. Виявилося, вагітна. Подорож довелося перенести, а літак, на якому вона збиралася летіти, 29 серпня 1996 року розбився. Аварія сталася, коли сталевий птах заходив на посадку. Щось пішло не так, і він врізався вгору.
Всі пасажири і члени екіпажу, усього 141 людина, загинули. Це була наймасштабніша за кількістю жертв авіакатастрофа за всю історію Норвегії. Это огромная тогда была авария, когда люди погибли в самолете, разбились. Я не полетела. Коли ви згадуєте свого батька, то чомусь винувачуєте себе. Ви не провели його в останню путь. Ой, я просто не можу більше говорити. Знову ця зелена слизька маса почала виходити з вас. І нестерпний запах пішов. Але нічого. Я все розумію. Ми обов'язково дізнаємося, звідки взявся цей сморід. Я постоянно виню, що я не змогла попроститися. Я не змогла прийти. У 2004 році батько Ірини повернувся з Норвегії до України. Помер через 3 роки від серцевого нападу в Лисичанську. Ви були в той момент беременна? Так, да, на останньому неділі. На останній неділі. Коли загинув тато, Іра була вагітна другою дитиною, сином Максимом. До пологів лишалося менше тижня. Жінка лежала в лікарні на збереженні і на похорон до батька не потрапила. Не хвилюйтеся. Тато зовсім не сердиться на вас. Навпаки, він каже, аби ви не брали на себе вину. Ви тут ні до чого. Він просто наполягає, щоб ви припинили це робити. Показують почему-то картинку, таку тонку лінію, яка йде іменно почему-то либо парк какой-то, либо большое открытое пространство. Это что-то вроде парка, либо аллеи. А я думаю, папа это показывает не просто так. Жінка одразу зрозуміла, яку місцевість описує харківський екстрасенс. Це парк, що знаходиться у центрі Лисичанська. І моє мнение, лучше подъехать туда, потому что вот такое ощущение, вот, знаете, вот, как от клубка змей, оттуда идет. Як з'ясувалося, поряд із цим парком будівля, в якій у відділі зв'язку працювала наша героїня. 5 років тому вона пішла в декрет, на роботу так і не повернулася. Невже там сталося щось таке, через що тепер так страждає Ірина? Я дивлюся на це місце, бачу болото. Воно наче засмоктує мене. В этом здании люди приходят постоянно, вот карта скандала, карта разбирательства. То есть это происходило постоянно. І працюючи тут, ви карали себе за те, що з чимось не справляєтесь. Сюди і справді часто приходять незадоволені клієнти. Одних не влаштовує рахунок за телефон, другі мають проблеми зі зв'язком, у третіх просто обірвався провід. І всіх цих людей вислуховувала Ірина. Коли Ольга сказала, що Ірина не справляється зі своєю роботою, запах від цієї жінки становився все сильніше. Тоді я вже приблизно розумів, в чому діло. Оставалось тільки уточнити деякі деталі. Ви працювали тут разом з чоловіком. Найкращі миті ви відчували, коли йшли з ним на роботу і додому. Чоловік Сергій працював телефонним майстром, але через те, що платили невеликі гроші, звільнився. Мене муж провожав до остановки, сажав маршрутку, завжди зустрічав мене з роботи. Зараз відчуваю енергетику вашого чоловіка. Здається, він знаходиться десь неподалік. Поки ясновидці працювали, навколо зібралися місцеві мешканці. Серед них і Сергій. Він прийшов підтримати дружину. Не соромтеся, ставайте біля своєї дружини. Да, це мій муж Сергій. Коли Ірина тут працювала, її співробітниці дуже заздрили їй. Адже бачили, як ви її кохаєте. А таке, як зазвичай трапляється, багато кому не подобається. В колективі її недолюблювали. Завидовали. И как лично для меня вся проблема кроется в том, что еще началось ее с последней работы. Каждый раз при разговоре с Ирой я слышу такую фразу, что обижают, оскорбляют, все в этом вот роде. Це просто якийсь жах. Ірина щодня бачилася з колегами, проводила з ними робочі дні, віталася і прощалася. Невже через їхню заздрість з'явився цей сморід? У вас как-то, я не знаю, такое ощущение, знаете, либо сразу не взлюбили с первого дня, как-то вы не пришлись ко двору, как говорят, шушукали за спиной. И это ощущение, даже, знаете, намеки такие даже пускали. Вам что-то, ну, скорее всего, подарок какой-то был даже.
Вот он так, ну не знаю, так вот слизькое, скользкое. Это мило. Это мило. Як з'ясувалося, якось жінка знайшла на своєму робочому столі дивний пакунок. Коли розгорнула, побачила, що там мило. Мило, да? Да. В своё время я сталкивался с порчей, которую делают на мыле, чтобы отобрать красоту и привлекательность у определенного человека. Но в таких случаях люди, которые совершают такой ритуал, отдают и часть своего здоровья. То невже співробітниці навели на Ірину порчу? І саме тому зараз від неї іде страшенний сморід. Просто смотрите, обычно мило используют, ну, где? Ну, когда человек моется. Мыло бывает используют в обрядах, когда нужно, чтобы сделать человеку подклад или порчу, подел какой-либо, помыть даже покойника и подарить человеку. Человек потом будет мыться, но обычно это на отнятие красоты, то есть либо чтобы болел и все остальное. По ощущениям, мыло, скорее всего, как в бумаге, оно как запаянное было или да, запакованное. Да, да. С вашей проблемой допускаю, что могли такое сделать. Но вот нет ощущения, что вот бумагу разрывали перед тем, как дарили, чтобы достать мыло. И нету... Вот проблема-то началась еще до этого подарка, получается. То есть вариант с мылом, это была сугубо издевка со стороны коллектива. Да. Неприємний запах від Ірини оточуючі помітили ще до того, як вона влаштувалася на роботу. Там сморід лише ставав сильнішим. Это вам з намеком так подарили? Да, там мені на день зв'язки так подарили. Я не відчуваю магії в цьому подарунку. Вони просто знущалися, на щось натякали. Совершенно вірно. Да, Іра йшла з роботи, от іменно по цій проблемі, що... Запах, да, все вокруг, все говорят, что от нее вот как бы воняет. Выйдете вулицей, від вас просто сахаються люди. Совершенно верно. Вы багато плачете. Да не то слово. Сами себе рвете. Я понимаю, что вокруг вас создают ситуацию стресс. Вас обижают, вас всячески пытаются довести до определенного состояния. И все это откладывалось, откладывалось очень долго. И выросла в такую проблему сейчас огромную, что человек стал отчужден, в принципе, от людского мира. Она перестала общаться со знакомыми, с нами. Мы редко теперь видимся, редко ходим в гости. Вот этот вот запах специфический, который мешает общаться с людьми. Врешті-решт Ірина вирішила звільнитися, аби не змушувати усіх дихати цим смородом. Вони слышат этот запах неприятний. І мені так тяжело давалося це рішення уйти з роботи. Зараз жінка майже не виходить із дому, цим самим доводячи себе мало не до сказу. Виходить, я приношу людям тільки, як говориться, неприятності, заставляю їх страдати від себе, і я не можу знайти виходу. Тоді я зрозуміла, що на енергетичному рівні вся ця мерзенна зелена маса, цей огидний запах, який виділяє Ірина, з'явився через те, що вона весь час себе в чомусь звинувачує. Вона вважає, що все погане, що відбувається навколо, трапляється саме через неї. І вся ця мерзота вилазить назовні, щоб жінка звернула на це увагу. Я зрозуміла, всередині вас стоїть якась внутрішня програма саморуйнування. Ви самі винуваті в тому, що відбувається з вами. Тогда я вспомнил, что мне говорил дух отца Ирины на кладбище. Шершеле фамус, тащите женщину. Эта женщина, которую мы искали, это оказалась сама Ирина. Вы звинувачуєте себе майже в усіх проблемах, які трапляються у вашому житті. У негараздах із мамою, з батьком, на роботі. І їх можна рахувати до нескінченності. І врешті-решт ваші дорікання самій собі проявилися і на енергетичному рівні. Вони втілилися там, у вигляді цієї зеленої субстанції, яка пожирає вас зсередини. Подає карта кровного чоловіка, жінки. Тобто, скоріше, вона як підталкувала до цього. Це допускає либо мама. Коли мама докоряла вам, що не може вийти заміж, ви вперше відчули свою вину. Тоді й почала зароджуватися ця зелена маса. Далі ви мимоволі плекали її, а люди навколо лише посприяли цьому. І навіть ваш чоловік самостверджувався, не допомагаючи, а навпаки, ображаючи вас.
Помогите, пожалуйста. Вам потрібно змінити ставлення до себе. Перестати карати за все, що відбувається навколо. Я хочу вам порадити. Просто не беріть на себе те, у чому не винні. І навіть не маєте до цього жодного відношення. Повторюйте за мною. Я гарна. Я красива. Я вам не вірю. Впевненіше кажіть. Я не можу. Я красива. Мене кохають. Я любима. Я всіх пробачаю. Я всіх прощаю. Мій чоловік – це моя опора, моя підтримка. Мій муж – це моя опора, моя підтримка. Візьміть його за руку. Скажіть Ірині, що ви кохаєте її такою, яка вона є. Я люблю тебе такою, яка ти є. Смотрите, дело в том, чтобы ускорить процесс, избавиться от всего этого негатива, который вокруг вас, можно вас достаточно почистить, привести. Пока вы это все проговаривали, от вас оно постепенно отходилось, оно осталось как внешняя оболочка. Все оно уйдет. Я вас прошу, помогите, пожалуйста, сделайте все. Я бачила тут неподалік спокійне місце. Давайте туди підемо. Екстрасенси разом з Іриною усамітнилися і попередили, що процес чистки дуже небезпечний. Адже як поведеться та зелена субстанція, яку вони бачать всередині нашої героїні, невідомо. Тому краще, аби під час ритуалу поруч нікого не було. Навіть чоловіка попросили відійти. Близько години ясновидці читали молитви і не відпускали Ірину. Коли почали екстрасенси проводити ритуал, значить... Я сначала почувствовала, как Сергей помогал вытягивать эту субстанцию, которая находилась во мне. А Ольга, значит, заполняла меня, наполняла теплом, добротой, спокойствием всем. Вот. Это реально я ощутила на себе. И сказали мне, вздохни, да, и выдохни. Сразу вот серьезно, легкость такая пошла, понимаете. Расправить крылья хочется, да. Ця жінка звернулася до екстрасенсів, бо не знала, як жити далі через неймовірний сморід, який відчували від неї усі оточуючі. Вона вважала, що виною цьому чиєсь негативне магічне втручання. Проте, як з'ясували люди із надможливостями, в усьому винна вона сама. Адже надто сильно переймалася тим, що відбувалося навколо неї. І в усіх проблемах, причиною яких не була, звинувачувала лише себе. І такою поведінкою власноруч створила потобічну сутність, яка почала з'їдати її зсередини. Боже, спасибо вам огромное. Понимаете, для меня это вообще нереально было, потому что у меня не было никакой поддержки. Это нереально вообще, чтобы, понимаете, такие люди, как вы, которые помогают всем, как говорится, помогли мне, такому простому человеку. После того, как поработали экстрасенсы, стало все заметно. Улыбается, сейчас спокойнее стало. А раньше переживала, постоянно нервничала. Вот. Постоянно напряжение. Спасибо, что помогли моей жене. Я не верил сначала. Сейчас, когда все это увидел, своими глазами, как люди работают, все это я увидел. Я во все поверил. За який гріх розплачується цілий рід, де один за одним ідуть на той світ хлопчики? Чотирирічний Льоня – один із останніх, хто залишився живим. І він постійно опиняється за крок до смерті. От скільки я помню, парні в сім'ї, вони страждають дуже сильно. Що з ним відбувається? Я молюсь тепер за нього. Щось страшне відбувалося. Така прям різка боль. Якась сила наче всмоктується в тіло вашого сина і хоче забрати його душу. Це зв'язано з вашим мужем. Ви тут нічого дивного не знаходили? Воно білого кольору, зроблене з тканини. Я знайшла в запорогах носки якісь, світлі, мужські.